Будинок на площі Народній 4 належить обласним профспілкам і крапка. І це не пусті слова, про це доводять архівні документи, запевняють представники профспілок. Рада міністрів Української РСР на шоу першому судовому засіданні, я сьогодні сказав Шишені Олександру Олексійовичу, Олексію Миколаївичу, спасибі, що ви знайшли цей документ. І він прислали нам, ми запросили в архів з Києва, прислали цей документ, на підставі якого приймалося це рішення. Суддя – ноль емоцій, хоча попередні суди, які всі рішення приймали на нашу користь, посилалися. Це було випущено однозначно, ну я думаю, що скорше всього не по забивчості. Виконком тоді був фактично розпорядником цього майна. Це підтверджували колегія суддів, в складі яких теж була Мокану. І головуючим була не вона, а були люди, судді, які чинили правосуддя, не кривосуддя, яке пішло тепер. Архівні документи вже подали до суду. Нагадують також про те, що колись були спроби скасувати відповідне рішення. У 2006-му суд це рішення не визнав, а рішення сесії обласної ради 5-го скликання про передачу будівлі на користь суду ухвалив скасувати. Профспілки кажуть, незрозуміло, чому суду не вистачає приміщення, адже якщо взяти докупи будівлі, яким володіє суд, згідно з аналізу, який провели представники організації, на одного суддю нині припадає 365 квадратних метрів. Що таке 365 квадратних метрів на одного суддю? Це, я думаю, предостатньо. Скільки повинно бути на одного суддю квадратних метрів? Ми звернулися і задали це питання і до суду, але так відповіді і не отримали на нього. Конфлікт між обласними профспілками та адмінсудом виник ще на початку року, коли Закарпатський окружний суд заявив про право на будівлю. Судова тяганина з визначенням власників будівлі триває вже не перший рік. На бік адмінсуду став і господарський суд, який віддав приміщення колегам, однак представники профспілок кажуть, здаватися не будуть. Подали касацію, а наразі планують масштабну акцію протесту. Це попереджувальна протестна акція. Я вже наголошував, що це попереджувальна, тому що саму акцію, якщо нас вимусить судова система, це ми зберемо надзвичайно велику і ми зберемо пів Закарпаття. Тільки за допомогою журналістів і за допомогою громадськості ми зможемо змінювати на сьогоднішній день у нас в країні ті відношення, які складаються між державними чиновниками, між судовою системою і суспільством. Що стосується адмінсуду, представництво теж наполягає на праві володіння будівлею. І варто додати, вже планують реконструкцію історичної будівлі для потреби ведення справ.